Серед блакитних хвиль Тіренського моря є острів, що зберіг у собі цілі епохи. Він був свідком імперських амбіцій і великих поразок. Він знає легенди й забуття. Сьогодні ж він відкривається зовсім інакше – у красі своїх берегів, містечок і моря. Такі місця, про які ти чув, але ніколи серйозно не замислювався. Вони з'являються на уроках історії і зникають. Ельба саме така. Маленький італійський острів, де колись жив Наполеон. Але це лише один розділ великої історії. Адже справжня Ельба – це щось зовсім інше. Острів, де море змінює свій колір залежно від сонця. Де кожна вуличка – як сцена із фільму. Де навіть тиша має свою історію. Ми постараємось показати вам Ельбу не з туристичних буклетів, а саме таку, яку ми відчули. Без прикрас та вигаданих історій. Просто так, як вона є. Ельба розташована неподалік Тосканського узбережжя. Площа острова – близько 224 квадратних кілометри. Його можна об'їхати приблизно за 1,5 години. Ми запланували відвідати 35 локацій. І наша перша зупинка – Помонте. Ми поселилися в маленькому селищі Помонте, і саме тут починається наша історія. Здається, що цей острів приховує щось дуже особливе. Помонте – невеличке містечко на західному узбережжі Ельби. Колись це було рибацьке село, а сьогодні – тиха гавань для тих, хто втомився від туристичного шуму. Тут – Пунта-Нера – чорний мис, з якого відкривається дикий краєвид, і бухта з однієї з найцікавіших підводних пам'яток острова – затонулим судном Ель-Віскот. Цей вантажний корабель сів на мілину під час шторму у 1972 році. Його корпус і досі лежить на дні всього за 150 метрів від берега на глибині близько 12 метрів. З роками корабель став частиною морського середовища. Навколо нього тепер плавають зграйки риб, корали і морські водорості. До нього легко дістатися навіть без спорядження. Достатньо маски та трубки. І саме це робить Ель-Віскот унікальним місцем для снорклінгу просто з пляжу. А далі дорога виводить нас у Порто-Адзуро – маленьке містечко з морською душею.
Порто Адзуро – це те саме італійське містечко з листівки, яке уявляєш, коли думаєш про відпустку. Вузенькі вулички, зелені ставні на вікнах, човни, які погойдаються в воді, і запах кави у повітрі. Місто було засноване іспанцями у 17 столітті під назвою Порто Лонгоне. Над ним досі височіє фортеця Сан-Джакомо, яку згодом перетворили на в'язницю. Вона діє й досі. Але сьогодні Порто Адзуро – одне з найпопулярніших курортних місць на Ельбі. Тут приємно просто сісти на набережній, замовити еспресо і дивитися, як повільно проходить день. Трохи нас. Якось з карамеллю. Є місця, куди важко дістатися, і саме тому вони найкраще зберегли свою душу. Кастелло дель Вольтерайо – найстаріша фортеця на острові Ельба. Вона розташована на вершині скелі на висоті майже 400 метрів. Щоб дістатися сюди, треба пройти круту стежку. Але повір, вид згори вартий кожного кроку. Історія замку сягає етрусків, а свого теперішнього вигляду він набув у середньовіччі, коли став головною оборонною точкою острова. Сьогодні тут немає охорони, сувенірів чи натовпу туристів. Лише кам'яні стіни, вітер і панорама, яка розкриває майже весь острів – від Портоферрайо до східного узбережжя. Найкращий час для зйомки – на світанку або під час заходу сонця, коли сонце ніжно лягає на каміння, а навколо абсолютна тиша. На Ельбі є два сусідні пляжі, але вони зовсім різні. Фетовая тихий, із білим піском і спокійними хвилями. Каволі гучний, стильний і завжди з атмосферою вечірки. Фетовая – це спокій. Бухта огорнута скелями, вода тиха й бірюзова. Пісок майже білий. Тут добре проводити ранок, коли ще немає натовпу. Каволі – інший настрій. Тут збирається молодь, грає музика, а вода особливо прозора і насиченого синього кольору. Обидва пляжі контрастні, але саме в цьому їхня сила. Ідеальна пара, щоб показати два обличчя Ельби – тихо і драйвово. Добре, Марта, я буду задавати вам питання. Мене звати Роман Карма. Скільки коштує ваш лук? 8 євро шейн. 8 євро шейн, добре. Так. Босоніжки 85 євро. Тево. Окей. Більше нічого немає на мені. Браслетів немає. Чоловік мені нічого не подарував. Так, нічого мені не дарують. Мені чоловік тільки техніку купляє і каже, Так, вчися і знімай. Знімай, заставляй мене. Я не можу.
Є такі місця, до яких потрібно йти довше, ніж ти там будеш. Але це саме той випадок, коли воно того варте. Капо Денфола – півострів, який нагадує хвіст морського кита. З одного боку море блакитне і спокійне, з іншого хвилі розбиваються об скелі. Це ніби два острови, об'єднані в одне. У роки Другої світової тут розташовувалась німецька оборонна база. Залишки бункерів ще можна знайти серед сосен. Але сьогодні сюди приходять не з мапами, а з рушниками. Сучасний Капо Денфола зовсім інший. Популярне місце серед місцевих і мандрівників, які шукають щось більше, ніж пляж. Звідси відкривається рідкісний краєвид одразу на два береги Ельби. Каполівері – це місце, яке хочеться описати як затишний хаос. Старі вулички, які завиваються між будинками. Білизна, яка сушиться і звисає над головами. І ти ніколи не знаєш, куди саме заведе тебе наступний поворот. Каполівері – одне із найвисокорозташованих містечок острова. І саме це робить його ідеальним для вечірньої прогулянки. Тут добре зберігся середньовічний центр, а ще є чарівна площа з живою музикою. У липні тут проходить свято вина і шахтарські культури з дегустаціями, костюмами і танцями. До речі, звідси відкриваються дуже красиві види на затоку Стелла. Звідси вона, власне, й отримала свою назву. А далі шлях тягнеться на північ, і перед нами відкривається білий пляж Сансоне. Всього кілька кроків від парковки, і ти вже бачиш Сансоне – білий гальковий пляж, яскраве сонце і вода, яку хочеться перелити в пляшку і забрати з собою. Сансоне – один із найвідоміших пляжів на Ельбі. Його галька настільки біла, що під сонцем здається, ніби вона світиться. А вода тут ідеальна для підводної зйомки. Видимість – десятки метрів. Пляж невеликий, тому найкраще приходити зранку або в будній день. Але навіть якщо доведеться чекати на кадр, воно того варте. Це місце завжди грає на камеру. Сп'яджі де Лег'яє – пляж із білою галькою, який, здається, був створений для тих, хто любить симетрію, чисту воду і неспішний ритм. Розташований прямо у місці. Але здається, що був збудований для каталогу туристичного агентства. Білий камінь, бірюзова вода – все, що потрібно для швидкого відпочинку між зйомками. Сп'яджа де Лег'яє, майже в центрі Портоферрайо. Але вода тут така прозора, що важко повірити, ніби ти в місті. Його покривають світлі морські гальки, які створюють унікальний візуальний ефект у воді. У самому серці лісу, неподалік від Каво, серед заростей і тиші, стоїть забуте і дещо моторошне місце – Мавзолео Тонєті. Цей мавзолей – однієї з найбагатших родин, які займалися гірничою справою на Ельбі. Спроєктував його не хто інший, як Джіно Копеде – геніальний архітектор, відомий своєю фантазійною еклектикою, яка поєднує готику, бароко і арт-нуво. Будівля виглядає майже містично. Шпилі, витончені форми, сліди часу, мох на камінні
і тиша, яку лише зрідка порушує вітер або спів птахів. Ця локація не просто архітектурна пам'ятка, це портал у зовсім інший настрій острова, загадковий, меланхолічний і дуже кінематографічний. А от далі К'єсі – це місце, яке не потрапляє до топ-10 на TripAdvisor. Маленьке село, яке ніби застигло у часі. Ніякого глянцю, ніяких пляжних модних барів. Лише море, кам'яна набережна і старі будинки, які дивляться на горизонт. К'єсі – це західне узбережжя острова. Менш туристичне, але дуже автентичне. Тут часто тмуть сильні вітри, тому цей регіон обирають любителі віндсерфінгу. Це одне з тих місць, де сонце сідає прямо в море. І робить це красиво. У ясну погоду на обрії можна побачити Піанозу і навіть Корсику. Кам'янистий берег і чиста вода створюють ідеальні умови для довгої спокійної зйомки. Наступна зупинка – Патрезі Маре. Це одне з тих місць, куди не потрапляють випадково. Дорога вузька, різька, петляє серед зелені, і раптом з'являється він – маяк. Старий, білий, стоїть на скелі, ніби хтось його забув тут 100 років тому. Звідси відкривається вид на безкрайнє Тіренське море. Фаро ді Патресі – одне із найменш відомих, але найатмосферніших куточків острова Ельбе. Побудований ще в 1890-х, він досі працює. Автоматизований, але зберігає свій характер. Пляж дикий, з чорним камінням і прозорою водою. Місце чудово виглядає з дрона. Маяк, скелі й море утворюють спокійний, врівноважений пейзаж.
Далі дорога вздовж Коста дель Соле приводить до затишної бухти Секето. Далі по узбережжю Секето – маленьке село, яке легко проїхати і не помітити. Але дарма, адже саме тут ми вирішили зустріти світанок. Пляж Секето відомий своїми плоскими кам'яними плитами, які виходять просто в море. Це ідеальне місце, щоб посидіти біля води в тиші. А якщо трохи пройтися, можна знайти природні басейни, де вода нагрівається ще швидше. І коли сонце піднімається над горизонтом, море оживає першими відблисками світла. Ідеальне місце для початку нового знімального дня. Серед лісу, піднімаючись угору, можна знайти Лаго Росо – червоне озеро старих шахт. Якщо ви шукаєте місце, яке виглядає так, ніби його випадково залишили на землі після зйомок фантастичного фільму, ласкаво просимо до Лаго Росо деле Конки. Це невеличке озеро з насиченою руду-червоною водою виникло внаслідок гірничих робіт. Тут тривалий час видобували мінерали, зокрема гематит і пірит. Окиснення заліза дало озеру характерний колір, ніби природа забарвила воду в тіні заходу сонця. Навколо суха земля, рудуваті схили, техногенний ландшафт, який природа поступово відвоює назад. Ідеальне місце для атмосферних кадрів, сюрреалістичні панорами, кольорові текстури, відчуття відстороненості від цивілізації. Лаго Росо – це нагадування, що навіть у слідах промислового минулого може народитися краса. За озером відкривається Терра Нера – пляж із бірюзовим озером, де море й суша зустрічаються майже впритул. Пляж Терра Нера – чорна земля. І це не художній образ, адже пісок тут справді чорний, насичений. І все тому, що колись тут було родовище залізної руди. Терра Нера – багата на магнетит. Саме він і надає землі темного відтінку. А от вода поруч бірюзова, прозора, ніби з реклами мінералки. Цей контраст виглядає нереально. Поруч – невелике озеро Лаго ді Терра Нера, відокремлене від моря тонкою смужкою землі. З одного боку – солоність моря, з іншого – прісна вода, насичена мінералами. Неподалік у затоці Стелла заховались пляжі Барабарка та Дзукале, відомі своєю тишею.
Барабарка та Дзукали – два пляжі, які розташовані майже поруч. І це ідеальний варіант для тих, хто хоче побути поближче до природи, але не зовсім дикарем. І тут наче зупиняється час. Все настільки тихе і спокійне, що ти починаєш розмовляти пошепки. Барабарка та Дзукали. Обидва пляжі невеликі, з білим піском та прозорою водою. Вони оточені зеленню, і сюди не веде жодна широка дорога. Лише вузька стежка або сходи. Ці пляжі обожнюють ті, хто шукає спокій. І ще фотографи, бо з обох точок відкриваються дуже гарні ракурси на захід сонця, особливо влітку. Сцени, де реальність схожа на кіно, ми знайшли на пляжі Сант-Андреа. Капо Сан-Андреа – це такий мікс тропічного узбережжя і середземноморської природи. Тут усе виглядає дуже незвично. Великі кам'яні плити, яке згладило море, прозора вода і ліс, які підходять майже впритул до берегової лінії. А скелі тут виглядають так, ніби їх ліпив сам Мікеланджело. Капо Сант-Андреа. Цей куточок острова вважається одним із найкращих для снорклінгу. Прозора вода дозволяє побачити підводне життя буквально за метр від берега. Видимість іноді досягає 20 метрів, а морське дно вкрите білим піском. Кам'яні тераси, природні ванни, світло, що грає на плитах, вкритих соляною патиною – усе це створює враження, ніби ти просто відпочиваєш у маленькому райському куточку. Місце не дуже велике, але саме в цьому його шарм. А далі дорога веде нас у Портоферрайо, серце острова і його головний порт. Портоферрайо – головне місто острова Ельба. Саме сюди в 1814 році прибув Наполеон, щоб розпочати своє заслання, про яке згодом він скаже, що це найплідніший період у його житті. Над містом височіють дві фортеці, а саме Форте Стелла та Форте Фальконе. Вони були побудовані ще в 16 столітті за наказом Козімо І Медічі. Зроблені вони були для того, щоб захищати острів Ельбу від морських вторгнень та піратів. Але про це, як і про самого Наполеона, ми поговоримо трохи згодом, а зараз йдемо знайомитись з самим містом.
Боку тиск. Піднявся боці. Портоферраїо – це вузькі вулички, строкаті фасади, дух морських портів та вітру. Місто наче виросло каскадами вздовж пагорбів, а в його серці – старий порт, де швартуються яхти та рибальські човни. Тут відчувається поєднання колоніальної величі, тосканської простоти і середземноморської розслабленості. Уявіть собі, 16 століття, море кишить піратами, і на горизонті з'являються ворожі вітрила. Саме в цей період на острові почали зводити потужні замки, великі фортеці з високими мурами. І знаєте, хто стояв за всім цим? Сім'я Медічі. Так, саме та – банкіри, герцоги, покровителі мистецтва, які керували Флоренцією. Найвідоміший укріплений комплекс Медічі у Портоферраїо. Він включає одразу декілька фортець. Форте зіркоподібна, її форма ідеально читається з повітря. Форте Фальконе – найвища оборонна точка. Форте Інглезе – стратегічна вежа поза центром. Форте Сан-Джакомо сьогодні діюча в'язниця. Ці укріплення проєктували кращі військові інженери свого часу. Вони не лише захищали місто від піратів, а й стали символом сили Великого герцогства Тоскани. До речі, саме ці стіни бачив Наполеон, коли прибув на заслання. Форти з'явилися не лише у Портоферраїо. Медічі укріпили Поджо, Марчану, Ріо-Ельбу та Каполівері. Ця мережа дозволяла координувати захист узбережжя з різних точок острова. І зрештою ми зупинилися у вілах Наполеона – Палаціна дей Муліні та Віла Сан-Мартіно, де історія оживає особливо близько. Так, це саме той острів, куди був засланий Наполеон. І якщо ви уявляєте, що він сидів сумний на лавиці у саду, то ні. У нього було 2 вілли, власна прислуга, охорона, вечері з вином, а також свій оркестр. Наполеон провів на Ельбі трохи більше 9 місяців з травня 1814 року до лютого 1815. За цей час він встиг зробити чимало. Реформував місцеву економіку, відремонтував дороги, організував школу і створив власний герб острова. Його головна резиденція Віла дей Муліні розташована у Портоферраїо прямо над морем. З балкону відкривається фантастичний краєвид, а друга Віла Сан-Мартіно в зелені за містом. Тут спокійніше, простіше, більше схоже на дачу імператора. Обидві віли сьогодні музеї, і кожна з них – це нагадування, що навіть вигнання можна пережити зі смаком. Tradizionalmente si ritiene che il soggetto della decorazione del soffitto di questa sala, detta del nodo dell'amore destinata a sala del consiglio, sia stato indicato dallo stesso imperatore attraverso un velario dipintosi. Ця кімната присвячена дружині, їх роз'єднувала відстань, і вона так і не змогла приїхати до Наполеона
острів Ельба. І два голуби, які тримають стрічку, якраз є символом цього. Ельба – це не лише природа і фортеці, це ще люди, які тут живуть. Місцеві мають особливий ритм життя. Повільний, неквапливий, але не лінивий. Вони не поспішають, бо знають, що все важливе поруч. Море, родина, гарна їжа і сонце. Більшість мешканців острова – нащадки рибалок, шахтарів і фермерів. Вони звикли до тиші, до вітру і до туристів, які з'являються на літо як ластівки, а восени зникають. Люди тут привітні, трохи іронічні, завжди готові допомогти, але ще краще пожартувати. І, звісно, зранку кава. Здається, вона тут не просто напій, а спосіб підтвердити, що день почався правильно. Архітектура Ельби – це поєднання тосканського та середземноморського стилю. Простота, функціональність і кольори – охра, теракота, блакить. У містах вузькі вулички з каменю, на пагорбах старі фермерські будинки вілли. У прибережних зонах – марини й невеликі порти з характерними фасадами. Щодо історії, після століть під владою Пізи, Генуї, Іспанії та Франції, Ельба остаточно приєдналась до Італії в 1860 році разом з Тосканою в рамках об'єднання країни. Це острів, який ніколи не вважав себе головним, але завжди залишався особливим. Ось так промайнув тиждень нашої відпустки на Ельбі. Ми побачили неймовірні краєвиди, відчули дух історії і об'єднання культур. Дякуємо, що були з нами в цій подорожі. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися, щоб не пропустити наші наступні пригоди.